Серед країн Євросоюзу дуже сильна підтримка на користь початку переговорів з Україною про вступ. Але це ще не вирішене питання. І ця боротьба ще триватиме, так каже Дмитро Кулеба, який зараз бере участь у зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу. Головна проблема тут – Угорщина, яка зараз блокує початок будь-яких перемов. Про дипломатичні баталії у Брюсселі розпитаємо в Михайла Прудника, політолога, керівника міжнародного відділу Служби новин 5-го каналу. Михайле, вітаю. Чи є якісь зрушення у переговорах із угорцями? Ну, передусім, сьогодні відбудеться пряма зустріч між Дмитром Кулебою та Петером Сіярто. Перша зустріч між міністрами закордонних справ двох країн від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. І предметом розмов буде саме ось та деблокування Угорщини, яка зараз вона намагається нам вставляти палки в колеса для того, щоб хоча б розпочати переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Ну і, зокрема, і про виділення тих коштів, які потребує Україна, але Угорщина не хоче на це йтися. Ну і також щодо тих реформ, які здійснює Україна в рамках тих рекомендацій, які нам дала Європейська комісія. Адже пам'ятаємо, що Віктор Орбан заявив, що він не погоджується з тим висновками Європейської комісії, яка рекомендує Європейському Союзу розпочати переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу. Давайте почуємо Дмитра Кулебу. Сьогодні я зустрічаюсь з міністром закордонних справ Угорщини. Це буде наша перша особиста зустріч від початку широкомасштабного вторгнення. Думаю, що цей факт свідчить сам за себе. Ми продовжуємо діалог. Ми говоримо з Угорщиною. Як я сказав, Україна змінила своє законодавство про освіту та використання мов національних меншин. Саме так, як цього хотіла Угорщина. І цей факт слід поважати. Тут варто наголосити, що саме ці рекомендації Венеційської комісії Україна повністю виконала, саме підлаштувавшись до тих вимог, які зараз має Угорщина щодо України. Але вже є і реакція Будапешту. Будапешт каже, ну це добрий крок, але не до кінця, тому що вони хочуть більшого і кажуть, що буцімто нацменшини угорців мають проблеми останні 8 років і хочуть повернути всі права, які вони мали до того моменту. Михайле, оці кроки Угорщини, вони ж, по суті, відверто порушують єдність Європейського Союзу. Як на них інші країни євроспільноти реагують? Насправді вони викликають надзвичайно велике обурення, передусім у засновників Європейського Союзу, а також країн Східної Європи. Вони не розуміють, чому якщо серед більшості країн Європейського Союзу є одноголосність, є єдиний підхід щодо потреби підтримки України, і в нас є і Угорщина, яка абсолютно не бажає йти із тими цінностями європейськими, які нині є, і вже зараз подейкують, що як би можна було оминути цю позицію Угорщини, її вето. Насправді в Європейському Союзі не прописаний, як можна було позбавити країну вето, але є різні пункти, як би можна було це зробити за невиконання демократичних принципів і постулатів Європейського Союзу. Європейська Рада може ухвалити рішення позбавити тимчасово голос одного із членів Європейського Союзу під час голосування. І про це зараз йдуть активні дебати у Брюсселі, тому що зараз, але все ж таки країни сподіваються, що упродовж ось цих днів, упродовж усього тижня, а я нагадаю, що після зустрічі міністрів закордонних справ 14-15 буде засідати Європейська Рада, таки вдасться знайти компроміс і дотиснути Угорщину, щоб вона не йшла проти європейської та чиї демократії. Давайте почуємо їхні думки. Отже, і міністри закликають того, щоб зберегти ось цю єдність. Тут і ще одна є позиція, яку зараз говорять в Європейському Союзі, що це рішення, яке збираються ухвалити, воно передусім стосується не лише самої України та її майбутнього руху до Європейського Союзу, але це, власне, в інтересах єдності самого Європейського Союзу. Якщо це рішення не буде ухвалене упродовж цього тижня, то це надзвичайно сильно підірве репутацію Європейського Союзу, підірве репутацію Брюсселя та його єдності. Отож, мова йде не лише про перспективи вступу України до Європейського Союзу, а й, власне, про існування Європейського Союзу як єдиного
центру демократії, єдності економічної та політичної. У будь-якому випадку Україна буде і далі наближатися до Європейського Союзу, але питання коли, якою ціною, і ось ці питання буде піднімати і Дмитро Кулеба, і ті міністри закордонних справ, які сьогодні присутні у Брюсселі, і наші друзі, це із країн Центральної Європи, Східної Європи, ну і намагатимуться, зрозуміло, що тиснути на Угорщину. Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог, голова міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. І говорили ми про очікування від 14 грудня, від саміту Європейської Ради, де мають почати переговори про вступ України до Євросоюзу. І оцей от казус Угорщини, яка зараз фактично ці переговори починає блокувати. Безпека України в Чорному морі, Велика Британія і Норвегія започаткували морську коаліцію. Про це повідомляє британське міністерство оборони. Цей альянс буде постачати для Збройних сил України кораблі та інші транспортні засоби. Це дасть змогу в майбутньому перебудувати військово-морський флот України, посилить його сумісність із союзниками. У межах коаліції Київ незабаром отримає кораблі для розмінування. Це два тральники класу Sandown. Їх передасть Велика Британія. Вони устатковані двома потужними дизельними двигунами, обладнані тралами для пошуку та нейтралізації мін. Поставлять союзники також два десятки броньованих машин амфібій «Вікінг» і 23 швидкісні човни. Парламент Польщі незабаром затвердить новий уряд. У владної партії «Право та справедливість» немає жодного шансу, пише про це РМФ-24. Чинному прем'єру Матеушу Моровецькому бракує голосів у Сеймі. Владні сили мають лише 191 мандат. Голосування за уряд Моровецького найімовірніше провалиться. Номінальним переможцям виборів не вдасться очолити уряд, і згодом ініціатива перейде вже до опозиції. Опозиція здобула 248 місць у парламенті, вона вже сформувала коаліцію. Її лідером став екс-глава Євроради Дональд Туск. Очікують, що вже ввечері його затвердять на посаді прем'єр-міністра Польщі. Повноцінно новостворений уряд запрацює не раніше цієї середи. Словацькі перевізники поновлять блокаду українського кордону. Нову акцію протесту розпочинають по обіді. Блокують в'їзд вантажного транспорту на територію Словаччини. Пасажирський рух обіцяють не чіпати. Про кінцеві терміни акції перевізники не повідомляють. Заявили лише, що ця блокада триватиме, далі цитата, до подальших повідомлень. Вимоги словацьких водіїв не відрізняються від польських, колег їхніх. Це скасування транспортного безвізу. Жорстокі сцени, лайка і абсолютне російське ПСО. Йдеться про серіал «Слово пацана. Кров на асфальті», який дуже завірусився у соціальних мережах, став популярним серед української молоді. В закладах освіти навіть закликають батьків бути уважнішими до своїх дітей, бо на Росії з цим серіалом вже пов'язують кілька серйозних інцидентів. Увагу на цей продукт російської пропаганди звернули навіть в українському Мінкульті. Чим небезпечний цей новий російський серіал, які теж там пропагують і чого він став популярним. Досліджував все це Юрій Пугач.